Збройні сили України посилюють атаки на військові об'єкти ворога на окупованих територіях та на території самої РФ. Ключовое, где санкции? Или это еще один сигнал украинцам, вы можете делать, что хотите, и вам ничего не будет? Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Нагадаємо, що українські партизани атакували російський військовий штаб в окупованому Мелітополі, вбивши щонайменше 3 офіцерів ФСБ та Росгвардії Росії. Крім того, був знищений глава так званої народної міліції Лугандоні. А напередодні ударів зазнали російські військові бази в окупованому Скадовську та об'єкти Чорноморського флоту в Криму. Україна, схоже, посилює атаки на російську армію, об'єкти її матеріально-технічного забезпечення та інші важливі активи у тилових районах окупованої України та на території самої РФ, де останніми днями ударів зазнали один з порохових заводів та конструкторське бюро, яке займається розробкою крилатих та балістичних ракет. Голова Пентагону Ллойд Остін та міністр оборони України Рустем Умєров телефоном обговорили ситуацію на полі бою і пріоритети безпекової допомоги перед черговою зустрічю з оборони України у форматі «Рамштайн». Як повідомили «Голосу Америки» в Пентагоні, ця зустріч має відбутися вже наступного тижня. Тим часом у ці дні у Вашингтоні перебуває українська делегація на чолі з першою віце-прем'єркою України та міністеркою економіки Юлією Сфериденко. Детальніше про цей візит та інше поговоримо з нашою кореспонденткою Марією Ульяновською. Марія, вітає. Привіт, Остап. Марія, українська делегація приїхала зараз до США в той момент, коли є невизначеність так щодо майбутньої допомоги для України. Конгрес досі не розглянув запит Білого Дому на додаткове фінансування, попри запевнення, що зрештою цю підтримку продовжать. А Марія, з ким зустрічаються українські представники сьогодні, і яка взагалі мета цього візиту? Що тобі вдалося дізнатися? На цій зустрічі міністерка обговорювала майбутні інвестиції в Україну. Вона сказала, що зараз найважливіше забезпечити безпеку інвесторів, тих людей, які хочуть інвестувати і розвивати бізнес в Україні. На що керівник американської корпорації з фінансування розвитку Нейтан Скотт заявив, що США надаватимуть страхування для таких компаній. І він також оголосив про укладення нової угоди. Давайте послухаємо, що ж він сказав. United States International Development Finance Corporation, DFC. Американська корпорація фінансування розвитку віддана підтримці приватного сектору в Україні. Ми інвестуємо у приватні компанії у різних галузях – енергетика, продовольство, підтримка малого бізнесу, охорона здоров'я. Наша корпорація шукає проекти, які вже сьогодні допомагають підтримувати українську економіку, щоб у людей були робочі місця, а економічний розвиток був високим. Ми не чекаємо на якусь дату у майбутньому. Ми відкриті для бізнесу в Україні вже зараз. Марія, інша, однак, дотична тема. Колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен висловив думку, що Україна може отримати запрошення на приєднання до Альянсу ще до закінчення війни з Росією. Зокрема, можливо, навіть на саміті НАТО у Вашингтоні наступного року. Чому полягає так ця ідея, Марія, і наскільки вона, в принципі, реалістична? Ну так, колишній генсекретар НАТО повідомив, що він очікує, що країни НАТО мають запросити Україну до Альянсу вже наступно, на наступному саміті, який відбудеться у Вашингтоні в липні. Це буде ювілейний саміт, 75-та річниця створення Альянсу. І він сказав, що запрошення України до Альянсу буде найкращим способом відсвяткувати цю річницю. Що цікаво, він сказав, що НАТО має запросити Україну, незважаючи на те, чи будуть звільнені усі окуповані території до того часу. Тобто йдеться про те, що, можливо, запрошення буде поширене на Україну, але не на ті території, які зараз під окупацією російських військ. Ця ідея вже була неодноразово обговорена у ЗМІ, і Україна, і союзники досить негативно на неї реагують. Однак фон Расмуссен сказав, що такий сценарій часткового членства країни в Альянсі не означатиме замороження війни, а він навпаки буде сигналом для Росії, що зупинити членство України в Альянсі неможливо. Ну і також він назвав три причини, чому це потрібно зробити. По-перше, на його думку, українські війська зараз є найпрогресивнішими. По-друге, сірої зони не може бути, тому що вони є небезпечними, Росія буде просуватися далі. Ну і по-третє, Україна в НАТО стане оборонним таким муром проти агресії Росії. Марія, дякую тобі за пояснення. Марія Ульяновська була з нами на зв'язку. Говорили ми про останні події тут у Вашингтоні, також про оцінки аналітики. Марія, дякую. Дякую.
В Білому домі закликають Конгрес якомога швидше схвалити додаткове фінансування для України. Адже коштів на оборонну допомогу стає все менше, а ресурси на бюджетну та гуманітарну підтримку вичерпали повністю. Втім, наразі законодавці не можуть вирішити, в якій формі виносити на голосування підтримку для Києва. Проте в чому саме полягає затримка і коли чекати на вирішення цієї ситуації? Катерина Ліцюнова розпитала в конгресмена-республіканця Дона Бейкона. Законопроєкт про надання додаткової допомоги Україні. Чи підтримаєте ви винесення його на голосування окремо? Чи в пакеті з іншими питаннями, як про це просив Білий Дім? Або разом із посиленням безпеки на кордоні Сполучених Штатів? Це в інтересах нашої національної безпеки, щоб Україна залишалася незалежною. Якщо Росія візьме контроль над Україною, що буде далі? Путін уже заявив, що хоче відновити старі кордони часів Холодної війни. А це означатиме війну з НАТО. Тож нам потрібно перемогти разом з Україною вже зараз. Отже, питання в тому, яка стратегія найкраща. Я думаю, що краще погоджувати ці питання у індивідуальному порядку. Палата представників вже проголосувала за пакет допомоги Ізраїлю, і я підтримую пакет допомоги Україні. Але справа у тому, що ми вважаємо, що демократи не хочуть займатися безпекою нашого кордону. Деякі хочуть, але загалом буде важко змусити демократів у Сенаті погодити це питання. Тому спікер Палати представників вважає, що нам потрібно погоджувати український законопроект і законопроект про безпеку кордону в тандемі. Це не означає пов'язувати їх разом. Потрібно спочатку узгодити обидва, а потім голосувати їх окремо. Я вважаю, що він правий. Демократи загалом не надто зацікавлені в убезпеченні нашого кордону. А це також є національним пріоритетом. Я підтримую як посилення безпеки на нашому кордоні, так і допомогу Україні. Я розумію нашого спікера. Він хоче погодити і те, і інше. Але він вважає, якщо ми проголосуємо за допомогу Україні зараз, то питання безпеки кордону може залишитись невирішеним. Тож це його мотив. Саме тому він хоче розглядати ці питання таким чином, і я його підтримую. Але час для України зараз дуже важливий. Крім того, попередні пакети підтримки скоро закінчаться. Чи бачите ви в цьому якісь ризики? І коли саме законопроект про допомогу Україні може бути винесений на розгляд? Я припускаю, що спочатку ми розглянемо короткострокову резолюцію про фінансування уряду. Ми повинні погодити це питання, інакше вже 17 листопада наш уряд припинить роботу. І щойно ми схвалимо короткострокову резолюцію, наразі ми розглядаємо законопроекти про асигнування. Нам залишилось розглянути 5 із 12 необхідних. Тож після короткострокової резолюції ми одночасно почнемо працювати над законопроектами про убезпечення нашого кордону та про допомогу Україні. Ми загалом вже знаємо, що робити із законопроектом по Україні. Ми знаємо, скільки приблизно грошей ми хочемо виділити. Отже, мова йде більше про опрацювання деталей щодо убезпечення кордону. І як тільки ми узгодимо ці питання, я думаю, вже наступного місяця ми зможемо проголосувати. Але чи бачите ви ризики у термінах ухвалення допомоги Україні? Так, є певні ризики. Знову ж таки, я підтримую допомогу Україні, але я також підтримую і безпеку нашого кордону. І я розумію, що все більше і більше демократів розуміють необхідність убезпечити наш кордон.